Привітулі, мої кітюнечки-кітюни. У нас сьогодні опять поход. Ми зараз збираємося з Мухою. Мама опять на хазяйстві осталась, не хоче нікуди виходити. Ой. Вона так находилася, один день була, що так втомилася, каже, дайте мені хоч пару днів відлежатися. В общем, ми зараз хочемо з'їздити в 1001 мелоч. Ми купили полочку. Зямуха хоче прибити полочку, знаєте, таку, ну, щоб поставити там можна було, якісь причандали. А то все по кульочкам. Так неудобно, кожен раз із кульочком. Зямушка. Всім привіт, папі, здрасте. Да. І що? Здрасте всім, здоров'я. Да, все, в общем, буде добре. Все буде добре. Значить, купить хочемо там якісь шурупчики йому треба, і нам треба переноску, тому що в кімнаті одна розетка всього лиш. Єдинственна. І ми так, чайник включив, треба виключити. Зарядили один телефон, виключаємо, заряджаємо другий, тому що у мене одне зарядне устройство, а у Зямухи з мамою зовсім другі. В общем, у нас три різних зарядних устройства. Треба туди-сюди, туди-сюди гратися. Хочемо купити переноску. Вот. Ну, це таке по мелочам, знаєте, как бы, щоб немножечко бит був більш комфортабельним, що ли, чи як сказати правильно. Ну, в общем, це такі мелочі житті, но із-за них теж життя становиться, як говориться, немножечко поудобней. Ми не успіли од'їхати, як мама позвонила, перебила Маліну нам. Так вот, немножечко обустраиваемся, потому что мы же не знаем, сколько мы тут будем. В общежитии условия, конечно, да, как сказать, студенческие. Но ничего, вспомним молодость, китюни, ничего страшного, переживем. Главное, чтобы все было хорошо и чтобы все оставалось в целости и сохранности, хотя бы то, что еще пока целое. С Чернобылем связи у нас уже 4 дня немає. З нашим работником, з яким ми зв'язувались, там який остався. От, я дуже переживаю. Ми з ним зв'язувались по вайберу, тому що такої зв'язі немає. Но останній його заход, там же ж пишуться, знаєте, що в сіті був тогда-то. В общем, у нього 8 марта ми з ним розмовляли в крайній раз. І от він зараз все время не в сіті. Ну, ми предполагаємо, що, може бути, просто пропав інтернет там, в зоні. Поэтому я дуже сподіваюся, що з ним все добре, тому що він пожилий мужчина і, звісно, з кучою болячок, медикаментів там возле нього немає, і купити теж негде. Хоча в самій зоні осталось дежурить, остався, так сказати, героїчно остався дежурить наш заведуючий поліклінікою, главврач так називаємий. А що так називаємий? Він і є главврач, чи як це вважається? Ну, начальник МСЧ, я хто він? Начальник МСЧ, медицинсько-санітарної частини. Він остався дежурить і ще пару, по-моєму, 5 чоловік. А, 5 чоловік, вместе з ним, да. Тобто медицина є там, в принципі. Якісь, може бути, навіть і медикаменти у них в поліклініці остались. Ну, і виходить, що туди ж треба ще якось дойти до тої медсанчасті, а йти треба із одного кінця в міста в другий. Я ж говорю, що мужчина пожилий вже і все таке. В общем, ми дуже сподіваємося на те, що з ним все добре, що з ним все в порядку. Це вот, так, вот такі вот, как бы, новості не дуже хороші. Вот. Плюс з утра сообщили теж, що опять були обстріли, бомбежки, ракетні удари по всім городам. Ну, що я розказую? В новостях все розказують, все видно і все можна подивитися. Вот. Ну, а ми зараз, вот, знаєте, немножечко серые будні наші розбавим походом в 1001 мелочь. А, Кирюнчик созванювались. Ми вчора, ну, ми практично кожен день созванюємося. Кицюньки, кстати, ви дуже-дуже часто в мене спрашуєте, як там Кіра, а чи вона виїхала, а де Кіра, а де сьо. Я все время вам відповідаю. Я розумію, що, може бути, ті, які спрашують, не читають предыдущі коментарі і не бачать мої відповіді. Я вам от говорю.
Кіра уїхала з нами в один і тот же день. Тільки вона поїхала не нашою машиною, а вона поїхала з нашим сотрудником, який теж живе в Переяславі. В неї там дочка, вона поїхала до них, до дітей, до своїх. Чого я говорю до них? Тому що у дочері двоє дітей, дочка і син. Тому Кіра завжди вважала їх не як внуків, а вона їх вважає всіх троїх за своїми дітьми. Вот. В общем, вона поїхала туди, до них. Поэтому, щоб уже ви не спрашували, і ще раз вам подчеркую, що з Кірою все хорошо, все в порядку, ми з нею на зв'язі. Сьогодні утром ми созвонились, і вона говорить, що, звісно, чутно грохот обстрілу, чутно, що грохоче, все таке, ну вони держаться. В общем, как-то так. Зараз ми от під'їжджаємо вже. Ми ж того міста не знаємо. Ми так, знаєте, по Мацьки їдемо. Новий базар ось. Ага, тут ще є новий базар. Бо ми попали вчора, були на старому базарі. Там такий, звісно, вибір невелик, але ми купили вчора тюлечку на базарі. Повечеряли, у нас була мівіна пюрешка картофельна, заварили до тюлечки. Такий в нас ужин був, поздній ужин, десь часов 9 вечора. Перекус такий у нас був, тому що в 6 ми сходили в столовую поужинали. От, в столовую було вчора у нас, що на ужин було, Зямушка, ти не пам'ятаєш? Макарони і одна сосиска, да, і чай. Такий був скромний ужин. Все, ми приїхали в АТБ. Ми знайшли тут от, супермаркет АТБ. Є АТБ у них тут в городі і є Сільпо. Так, пішли. От. Зараз підемо, сходимо в АТБ. Чи куди ми йдемо, Зямуха? Зараз йдемо, спросимо, де ти ще одна мера. Там може далі. Ну там базар, на базар не підемо. На базар? Я навіть не знаю. Давай, наверно, на базар сначала, а тебе то все время работает. Так. Пошли тоді на базар, да? Так, йдемо. Все-таки решили сначала на базар, а потом сходим в АТБ. Нам надо купить настольну лампу, тому що світ, звісно, є в кімнаті, він горить, одна лампочка така тускла-тускла. Вечером хочеться просто, знаєте, верхній світ виключити, щоб було більш комфортабельно. А? Так. Та де тут заходить, непонятно. Щось ми петляємо серед машин. Ой. Я не знаю, де в мене там в торбах моя косметика. Я вже забула, коли я красилась. Ото, слава Богу, що хоч помада дежурна в сумці є. Тому що я ці всі дні не красила губи, так вони в мене прямо аж почали лопатися від пересихання. Так що хоч не хоч, треба красити. Так. Ну от, ми знайшли центральний вход на базар. Вон ми знайшли, написано, бачите, оранжевим вивіска. Тисяча і одна мілоч. Дрібниця. Тисяча і одна дрібниця. І там вон автозапчастини, бачив там теж. Зараз зайдемо. Написано стрілка наліво. Ага, от, видно, оранжева вивіска. Зараз подивимося, що тут нам треба. А? Ну так. Да. Докурюй, тому що ж в магазин з сигарою не підеш. Ой. Нам назначено було сьогодні СТО на суботу, ну не вийшло. Перезвонив мастер, сказав на понеділок перенести візит наш. Вот. Я зараз йду в АТБ. Зямка машину зараз перегоне сюди, на стоянку, на АТБшну. Бо поставили прямо на дорозі. Ну так всі ставлять тут. Я, мабуть, не буду там знімати вже, ви розумієте, да? Зараз така обстановка, що може і бояться будуть, щоб не знімали нікого там. Тому я поки виключаюсь. Так, оділа маску. Людей практично в магазині немає.
на дверях не написано, що сілка запрещена. Все як везде, в всіх супермаркетах, нічого особливого. От. Зараз дождусь зямуху, потім як вийдемо, я включусь. Це всі наші покупочки на сьогоднішній день. Взяли порошок, салфетки, такі от одноразові тарілочки, м'яско і сосісочки. Добрий день. І вон скумбрію. Ага, у нас карта. Пошло? Так, це не наші покупки. А це наші. От, і ще скумбрію таку. Зямуха захотів. І вона солененька, я потягнула. Так. Тут, к сожалению, немає кулечків одноразових, тому порошок приходиться розкласти з усіма продуктами разом. Так, ну що, поїхали. Виїжджаю. Давай тут зараз. Ні, взяв. А. Я хотіла, щоб зразу оставити тачку, зямка каже, я привезу. А чого ти це взяли б в руки, чого ти наче здрасті? Зямуха, ну ти даєш взагалі, що ж тут брати? Зачем їхати з тачкою аж до машини? Ось його взяли в руки і пішли. Бери порошок. От уже зямка чемний. Так, зараз сниму маску, бо руки зайняті. Фух. Ну що, все, їдемо додому. Ми ще, знаєте, що не купили? Не знайшли. А нам так вона нужна. Лейка для того, щоб заливати з каністри бензин в бак. Ми оставили її в Чорнобилі, в гараже. Знаєте, в спешці не забрали. І тут неможливо знайти. Місцеві кажуть, що розібрали усі каністри і розібрали везде всі лейки. Все порозкуплювали. Днем з огнем не сищеш. Зараз ще попитаюсь, може через інтернет десь вийде заказати. Побачимо. А це не було? Кого? Перестовки на них. Ні, не було. Да, і у нас закінчується от це дезінфіціруюче средство. Руки дезінфіцірувати. Давай. Хорош. Набризкав, що аж в руці стоїть. Жидкость. Я знайшла тут магазин з пилочками, з усіма вот этими прибамбасами. Вот. А, і така стою, кажу, як це його зняти, не знаю. І дивлюся, в неї на руках манікюр у продавця. Я кажу, а де ви робите свій манікюр? А вона каже, там-то, каже. Зайдіть, вона каже, записує, правда, наверняка буде, каже, у неї вже розписано наперед, там за місяць обично. Якщо перший раз, то за місяць треба записуватися. Ну, вполне возможно. От. Я зайшла туди, дійсно. Я зайшла, кажу, мені зняти хоча б треба, тому що вони одросли, сильно мішають мені. От. Вона сказала, що дуже зайнята. Якщо ви зможете доходити з ними до 22 числа, то 22 числа я вам це все зроблю, зніму. От. Ну, побачу. Може, я коротенькі такі зроблю і не буду більше покривати. А може, побачимо, які в неї там є. В общем, зараз не до манікюра. Якось так.
які в неї є там можливості, щоб просто, знаєте, зробити такі мінімалістичні покриття якесь, щоб ногті не ламалися. От так. Ну і ніяких ярких цвітів я не хочу, нічого абсолютно. Хочеться просто привести їх в порядок, щоб вони мені не мішали. Чуєш? Що? Я питання за зафігав. Ой, божечки, це ж у нас така проблема. Не можемо ніде знайти якусь там деталь, я ж не розбираюсь зам. Яку нам деталь треба? Тормозні барабани і накладки. Тормозні барабани і накладки на задні, да? Да. На Шкоду Фабіа 2008 року випуску. Це. Може, хтось із вас підскаже, де можна взяти їх. Всі магазини закриті. Зараз все закрито, ніде нема поставок ніяких. В общем, жесть. Їздимо на чесному слові. Я вам тільки що ваші розглянули. Там. Не дай Бог, не дай Бог. Ну, бензин же жаре більше. Лодки сираються. Ой. Все одне к одному, коротше. Яка там є? Такі ділішки. Купили порошочок, треба буде все вручну стирати, тому що такі хитро вимахані, понімаєте? Просто ледацюги, я би сказала. Вчора хтось стирав. Що це невозможно? Ми більйо руками стираємо. І от всі наші сусіди по общежитию. Всі стирають, дівчатки, руками трусики, лівчики, носочки. Ми ж там зустрічаємося возле крану, знаєте, біля умивальнику. Всі стирають вручную. Дітські якісь невеличкі такі віщички. Вот. А там одна така хитро вимахана нашлась, рішила більйо постирати в машинці стиральній. Її просили, об'ясняли, не її просили, а взагалі, в общем, всім пояснювали, що машинка для великих вещей. Постирати там брюки, якісь кофти тяжелі, знаєш, може бути, як його, постільне більйо, таке, що невозможно вручну постирати. А все остальне, пожалуйста, стирайте вручну в тазиках. Нет, вона ж особенная у нас. Рішила постирати, значить, і трусики, і лівчики, там у неї були якісь кофточки, шмофточки. Коротше, з ліфтуна вискочила проволочка. Женщини знають, що це таке. Поймуть мене, про що я говорю. Як це воно називається, блін? Косточки називаються по-другому. І от ця от проволока, вона попала десь там в якийсь механізм, визвали мастера. Він сказав, все, машинка накрилась, треба купляти якусь там деталь. Звісно, хто там їй буде ту деталь купляти, не знаю, як вони рішать цей вопрос. Ну, коротше, і за одної мадами, яка полінилася свій лівчик постирати вручную. Вот это такая проблема. Сейчас нам оно до куча, у нас как раз очередь, потому что стирка тоже по очереди, по графику, по записи была. И нам вот сюда через два дня должна была прийти наша очередь для стирки. У нас уже накопилось, надо познімати от брюки, знаете, таке все, что тяжелое. Вот, короче, что там у нас, свитер, в общем, взяв мене все, я хотела перестирать полностью, потому что в него воно уже все запоцюкане. Придеться вручну все стирати. От. Такі є пірагуліки цюньки. Битовые у нас, битовуха у нас. Битовуха, така битовуха. Ну, слава Богу, що битовуха не під звуки вистрілові бомб. А то все, діло таке. Все можна рішити. Раніше ж якось наші мами стирали вручную все, нічого. Звісно, в нашому сучасному світі це вже дикость стирати не в машинці стиральній, а іменно такі, особливо, великі речі. Ну що зробиш, прийдеться. Ми вже на обіді. Наш сьогоднішній обід – борщик. На второе – ма, що це за каша? Це пшоняна кашка. Да, пшоняна кашка. Це мій кусочок хліба, я вже вкусила. Два отаких, о, три даже кусочка м'яса. Салатик з капусточки. Вот, по три штучки отакого печенюшки. І чай. Це все стоїть 35 гривень. Приємного апетиту. Да. Що ти кажеш? А, це компотний чай?
Не, горячий чай, да. Мама нашла подружку собі. Короче, ой, показує мені, каже, переслухати невозможно. Ту-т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 у. І слова вставити не можна. Ну все, бабу Ніну позвали. Ой. Баба Ніна, баба Ніна. Добре, що позвав хтось, да? Ні, я говорю, мене ждуть. Так у тебе подружка появилась, подружайка. Звісно. Треба з людьми з'явитися, общатися. Баба Ніна, коротше говоря, в тебе тепер. Так, Зямуха рішив розгрузити машину повністю. У нас там та консерва, яка осталась, знаєте, ще ми як в броварах купляли, ой, броварах, бородянки, як їхали до мами з Чорнобиля. От, і мівіни набрали з собою. То це рішили забрати до себе в комнату, щоб в машині не лежало, коли він на СТО машину погоне. От. Да, это. Мама вон уже пішла наверх, а ми зараз її доганяємо. Да, Зямушка? Иди, держу. Телефон. Угу. Наприклад? Да. Все тоді, кицюньки. Держіться. Правда за нами. Побіда теж буде за нами. Все буде добре. До следующих влогов. Целюю, люблю. Ваш Целіон.